до нашої уваги сьогодні представлена ще одна притча, яка відкриває тайну Царства Небесного. Притча про званих на весільний бенкет царського сина. Господь використовує в цій притчі образ весільного бенкету. Бенкет у біблійній традиції – це символ перемоги і духовного тріумфу. Вже у Старому Завіті образ бенкету використовується для позначення так званої месіанської трапези, яка є підтвердженням воцаріння Месії Христа. І вчинить Господь Саваоф на горі цій трапезу із страв ситих, гостину з вин молодих і шпікового товщу з очищених вин молодих. Цими словами передвіщає великий пророк Ісаїя настання месіанської трапези. Отже, трапеза і особливо весільний бенкет – образ яскравий, зрозумілий і очевидний, а до того ж весілля – це ще й символ радості та спілкування між людьми. Один цар, говорить притча, влаштував для свого сина весільний бенкет і покликав гостей. Отримати запрошення на весілля царського сина – це привілей, знак поваги. Але в цьому випадку гості відмовляються прийти на бенкет і розділити радість царя та його сина. Усі покликані виявляють якусь дивну одностайність, відмовляючись відвідати бенкет і вигадують різні відмовки. Один пішов торгувати, інший займається своїм полем, а деякі зовсім образили царя і вигнали його слуг, що принесли запрошення. Заслуговує на увагу згадка про те, що цар кілька разів закликає гостей на весілля свого сина. Нам може це здаватися дивним і навіть нав'язливим, але слід пам'ятати, що притча виголошується на сході, тобто із урахуванням саме східних традицій. І та наполегливість, із якою цар запрошує на учту, свідчить про його уважність і люб'язність до гостей. Проте, незважаючи на виявлену повагу і ласку, на запрошення царя ніхто не відгукується. Уявімо собі, що відчуватиме людина, а тим більше царственна особа, коли все приготовано, усі святково вдягнені, столи накриті, і ніхто не прийшов. Взагалі ніхто. Напевно, кожен із нас хоча б частково відчував досаду, розчарування, образу, коли без поважної причини не прийшли ті, кого ми чекали і хотіли бачити на нашому святі. Так само і цар у притчі. І врешті-решт він карає невдячних, а на їхнє місце запрошує тих, хто зовсім не міг сподіватися відвідати царський палац, а тим паче бути запрошеним на сам весільний бенкет царського сина. Серед цих нових запрошених опинився один, якого цар побачив у неналежному вигляді. Побачив там чоловіка, вдягненого не у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти ввійшов сюди, не маючи весільного одягу?» Говорить нам святий апостол і євангеліст Матфей. Ці слова можуть видатися незрозумілими і потребують пояснень. Адже сам цар закликав усіх на бенкет з перепуття при дорогах. Звідки ж у них могло бути не те, що весільне брання, а взагалі просто якийсь гарний одяг? Таке непорозуміння можна з'ясувати, якщо ми знову звернемося до етикету того часу, зафіксованого у багатьох пам'ятках давньої літератури Сходу. Якщо висока особа запрошувала в гості до себе тих, хто не міг мати одягу відповідного статусу запрошувача і події, то привітний господар, показуючи свою ласку і щедрість, тримав для таких випадків святковий одяг. Цей одяг він дарував своїм гостям, коли вони такого не мали. Певним чином цю традицію можна порівняти з практикою, якої дотримуються в наших монастирях. Якщо людина не має належного одягу, видати такий на час відвідання храмів і святинь. З огляду на це стає цілком зрозумілим подив царя та його запитання до гостя, який виявився без святкового одягу. Очевидно, що той, хто з'явився без належного вбрання, просто знехтував царським подарунком. І саме тому у відповідь на запитання царя цей чоловік, як зазначено, мовчав. Звичайно, він мовчав,
А що він міг сказати, якщо його спіймали, як кажуть, на гарячому? Як розуміти цю притчу? Як і все святе письмо, притча про званих на весілля царського сина має багато смислів. Передусім, в історичному контексті ця притча, проголошена Господом і Ісусом Христом в останні дні Його земного життя, як і деякі інші, вказує на іудейських учителів і взагалі на єврейський народ. Усі святі отці, пояснюючи цю притчу, відзначають, що під царем, безперечно, мається на увазі сам Бог Отець, а під сином – Господь наш Ісус Христос. Під весільним бенкетом розуміється те царство, яке уготовано віруючим у Христа і про яке сам Господь наш говорить: «Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, уготоване вам від створення світу». Спочатку в це царство мали увійти ті, що спершу були покликані до нього, тобто іудеї. Саме тому народу Бог дав завіт, і саме тому народу він себе відкрив. Але іудеї, яких навчали їхні лідери, врешті-решт відрікаються від Ісуса Христа. Апостол Павло, пояснюючи причину відпадіння іудеїв, пише: «Бо, не розуміючи праведності Божої і намагаючись поставити власну праведність, вони не скорились праведності Божій». Тобто фарисеї, книжники і первосвященники іудейські своє помилкове розуміння праведності прагнули нав'язати іншим, при цьому не розуміючи і відкидаючи справжню праведність Божу. Бог Отець, бажаючи спасіння єврейському народу, постійно закликає його на весільну трапезу свого Сина Єдинородного – Господа Ісуса Христа. Вже йшлося про месіанську трапезу як символ перемоги добра, правди і благості Божої. Цей бенкет настає, оскільки Царство Боже вже є в церкві живого Бога, яка є стовпом і утвердженням істини. Але народ ізраїльський не приймає запрошення і не входить у царство. Вигадує всілякі відмовки, такі ж абсурдні і нахабні, як і відмовки тих, хто у прочитаній сьогоднішній притчі на запрошення царя відповів відмовою. Замість тих, що були покликані, але відмовились, Господь закликає інші народи. Ті народи, яких пихаті іудеї або зарозумілі греки вважали такими, що перебувають на узбіччі історії, і гордовито називали їх варварами, тобто такими, що говорять незрозумілою мовою. Але саме їх, ці народи з узбіччя історії, Бог покликав на месіанську трапезу свого Сина, даруючи їм благодать святого хрещення. Згадаймо слова Спасителя нашого, який сказав: «Багато прийдуть від Сходу і Заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму безпросвітню, там буде плач і скрегіт зубів». І дійсно, багато народів, покликаних після іудеїв, прийняли Євангеліє і приєдналися до Церкви Христової. Є ще одне значення у цієї притчі. Вона стосується не тільки народів, але і кожної людини окремо. Хоча в цілому іудейський народ не прийняв Сина Божого Ісуса Христа, проте перші учні і учениці Спасителя були саме із єврейського народу. Істинний Месія Господь Ісус закликав увесь єврейський народ, і можна було б чекати, що вчителі цього народу першими приймуть довгоочікуваного Месію. Проте в реальності вийшло по-іншому. Іудейська релігійна еліта відмовляється відповісти на заклик Христа, не приймає ні його, ні його проповіді. І тому, знехтувавши запрошенням, іудейські релігійні лідери не стають учасниками Царства Небесного, а ті, кого вони зневажали, митарі, блудниці і простаки, вірять Христу і із радістю відповідають на його заклик слідувати за ним. І тому саме їм уготована божественна трапеза. Сам Господь, викриваючи своїх гордовитих ворогів, каже їм: «Митарі і блудниці поперед вас йдуть у Царство Боже».
А втім, наведені тлумачення притчі стосуються давно минулих подій історії. Але чи виходить сенс цієї притчі за межі того, що звершилось 2000 років тому? Безперечно, що так. Кожен із нас, хто вірить у Христа, повинен розуміти, що ця притча має сенс для кожного покоління, для кожного народу, для кожної людини. Ось і ми, сучасні християни, у цій притчі повинні впізнавати і себе самих. Це нас Бог Отець закликає на весілля свого Сина. Під весільним бенкетом розуміється, звісно ж, участь у церковному богослужінні та святих таїнствах. Як часто ті, що іменують себе християнами, відмовляються жити церковним життям? Адже кожен із нас, напевно, не один раз чув від наших рідних і близьких запитання: «Навіщо ходити в церкву? Хіба не можна бути хорошою людиною і навіть благочестивим християнином без цього?» Щоби зрозуміти значення зібрання для спільної молитви, згадаємо ось про що. Коли з'явилося християнство, коли проповідь апостольська поширилася в імперії та за її межами, римська влада переслідувала християн. Довідатись, зрозуміти, хто є християнином, а хто ні, гонителі могли передусім за доносом, що десь збираються християни. Християни хоча і приховували свої погляди, а проте завжди відвідували зібрання. Іноді зібрання проходили в катакомбах, іноді і в приватних будинках. Але при тому, що християни мали зберігати свою віру в таємниці від оточення, вони, ризикуючи своїм майном, ризикуючи своїм становищем, ризикуючи своїм життям, все одно збиралися разом. Згідно із сучасною логікою, древні християни теж могли б сказати: «Навіщо кудись ходити на якісь зібрання? Це не потрібно та й небезпечно». Але немислимо бути християнином без зібрання, тому що християнство – це і є зібрання общини. Господь наш Ісус Христос не просто проповідує Євангеліє, не просто проповідує благу звістку. Господь збирає навколо себе послідовників. Учні Господа збираються навколо Божественного Вчителя у відповідь на Його проповідь. Якщо подивитися на значення і походження самого слова «церква» грецькою мовою «еклесія», то воно означає не просто зібрання, а зібрання на заклик. І тому християнство – це зібрання, об'єднання один з одним заради того, щоб відповісти на заклик Господа нашого Ісуса Христа. Ісус Христос говорить: «Де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там Я посеред них». Ці слова Господа – це і є заклик зібратися. Молитва «Отче наш», яку кожний з нас промовляє протягом дня не один раз, починається із звернення до Бога Отця – «Отче наш». Не «Отче мій», але саме «Отче наш». Саме це звернення нагадує нам, що Отець наш Небесний об'єднує нас, і ми можемо звернутися до Нього, як до Отця нашого. Бог об'єднує, а сила противна Богу навпаки роз'єднує і розколює. І Господь наш Ісус Христос прийшов не просто для того, щоб відкрити євангельську істину і спасти рід людський, але й для того, щоб зібрати людей разом. Щоб люди зрозуміли, що Господь допомагає подолати будь-які розділення, бо у Христі Ісусі ми всі зібрані в таку єдність, яка у Святому Письмі називається «тілом Христовим». Подібно до невдячних запрошених з притчі, і зараз є люди, які не бажають прийняти запрошення Господа, які знаходять безліч причин не бути на богослужінні. Одна з них – найзухваліша – міркування в такому дусі: «Навіщо мені ваші храми і служби, у вас там усе не так? І священники погані, і парафіяни злі, і служби виснажливі, ще й до того ж незрозумілі. І взагалі все не так, а у мене Бог у душі». Звісно, і Святе Письмо говорить, що людина – це храм Святого Духа,
Але, людино, що ти зробила для того, щоб бути гідною Бога і щоб бути гідною називатися Його храмом? Людина з її пристрастями, з її буденністю чогось раптом вирішила, що Бог у неї в душі. Ось так просто. Хто ми такі, що насмілюємося сказати, що заслуговуємо на Бога? Що заслуговуємо на безсмертя і райське блаженство? За що? Як святий може перебувати всередині скверного? Як премудрий може перебувати всередині нерозумного? Як благий може перебувати всередині злого? У лукаву душу не ввійде премудрість і не перебуватиме в тілі підвладному гріху, говорить премудрий Соломон. І якщо ми подивимося чесно на людину, то скажемо, що замість твердження «Бог у мене всередині», кожен повинен запитати в себе, чи гідний я того, щоб Бог був у мене у душі? Що я зробив для цього? Велика тайна церкви в тому, що поодинці ми просто грішні люди. Люди полишені на самих себе, люди слабкі та немічні. І при цьому ми ще спромагаємось бути гордими. Але зібрані разом в ім'я Христове, ми – церква Господня, рід обраний, царственне священство, народ святий. І ось коли Бог закликає всіх нас на божественну трапезу взяти участь у таїнстві Євхаристії, скільки причин ми знаходимо, щоб не прийти? Бог закликає, а ми відповідаємо – у мене справи, я втомився, у мене вихідний день, у мене турбот і так вистачає. Але як же освятитися? Як преобразитися? Як змінитися на краще, нічого не роблячи для цього? Бог і трапезу приготував, і запросив, і навіть одяг святковий дав, а ми своє торочимо. Не треба нам це, не хочемо, у нас і так все є. Але звідки? Звідки освячення і благодать, як тільки не з рук Божих? Звідки спасіння, якщо не від Спасителя нашого Ісуса Христа? Все це можна отримати від Бога, у домі Його, тобто у Святій Церкві. Поза церквою спасіння неможливе, це духовний самообман, виправдання духовної лінії та гордощів. Не до снаги людині спастися, до снаги людині прийняти спасіння як дар Божий. Однак, як ми чули, один із тих, хто прийшов, усе ж виявився негідним того місця, у якому він опинився із милості Господаря. Чому ж так? Святі отці у весільній одежі, яку роздає цар, вбачали символ білих хрестильних рис. Відомо, що коли людина хреститься, її одягають у чисту білу одежу. Це одягання взагалі займає важливе місце у послідуванні таїнства хрещення. Одягання білої одежі означає прощення гріхів і оновлення у Христі. І ось святі отці кажуть, що людина вдягнена не у весільний одяг, це той, хто хоча і прийняв хрещення, але чистоту і благодать, отриману в цьому таїнстві, скинув із себе і вдягнувся вже в інші ризи. Ризи пристрастей та гріха. Святитель Григорій Палама говорить, вбрання духовного весілля – це доброчесність, в яку, якщо хтось не одягнеться тут, у цьому житті, той не тільки буде негідним весільного чертогу, а й підлягатиме ув'язненню і невимовним мукам. Блаженний Ієронім, тлумачачи слова притчі про зв'язування рук і ніг, відзначає також ескатологічне значення притчі, тобто таке, що належить до суду Божого над усім людством і кожною окремою людиною після смерті. Зв'язування рук і ніг, на думку Святого Отця, означає неможливість діяти, бо час робити добрі справи вже закінчився. Хто під час суду буде знайдений таким, що має ім'я християнина, але не матиме весільного одягу, а буде мати одяг заплямований, тобто броню старозавітньої людини, той одразу ж зазнає покарання, говорить блаженний Єронім. Усіх нас Господь покликав з різних місць, у різному духовному стані, за різних умов.
не за достоїнством нашим, не за ділами нашими, але з волі своєї і благодаті. Він нас покликав. Господь дарував нам оновлення і освячення в таїнствах, зодягнув нас у шати спасіння і в одежу праведності. Але чи означає це, що ми в повноті володіємо всім, що ми гідні Його дарів? Як тим, хто відповів на запрошення Бога, залишитися гідними? Апостол Петро наставляє віруючих: більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання і обрання. Але де спосіб здійснення цього повчання апостольського? Знову звернімося до Святого Письма. Апостол Павло пише: «Нехай же випробовує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї». Отже, необхідно випробовувати себе. Спостерігати за собою уважно, навчитися розрізняти в собі зле і добре, правдиве і неправдиве. Тільки в того з'являється жага до спасіння, хто хоче приступити до святині і починає уважно ставитися до своїх думок, справ, помислів, слів, усвідомлювати необхідні зміни на краще. Але як у круговерті буденного життя знайти час і сили для цього? Скільки б людина не ставила перед собою таке завдання, вона врешті-решт порине у весь життя. Але якщо людина твердо поставила собі, що раз на тиждень або трохи частіше потрібно приступати до священної трапези Господньої, брати участь у богослужінні, тоді вона починає поводитися по-іншому і набирається сили. Один західний християнський автор ХХ століття на запитання, чому його співвітчизники так швидко втратили свою релігійність, відповідає таким чином. Не через те, що їх хтось переконав, і не тому, що їм хтось заборонив, але лише тому, що на якомусь етапі вони сприйняли думку, буцімто ходити на богослужіння до храму щонеділі не обов'язково. І все. Цього було досить, щоб через одне покоління нація, власне кажучи, перестала відчувати себе християнською. Тому будемо усвідомлювати важливість і цінувати можливість відвідування Дому Божого, храму і в участі на запропонованій нам божественній трапезі Євхаристії. Ухилімося від безглуздих і зухвалих думок про те, що ми самі щось можемо в духовному житті. Будемо уважні до себе, до своїх справ і думок, щоб нам не уподібнюватись нерозумному і зухвалому гостю, який прийшов без святкового одягу, а уподібнюватись добрим виконавцям заповідей Господніх, яким він скаже: «Ви – друзі мої».